Надходом міркує Світлана Соломна з Хмельницького геріатричного пансіонату. Інтелектуальним спортом вона захоплюється з маличку. У шкільні роки, пригадує, їздила на обласні змагання. Тоді ж стала чемпіонкою України з шахів серед дівчат з порушенням опорно-рухового апарату. З віком улюбленого спорту залишати не стала. Це захоплення вже на все життя, якось так не хочеться кидати, то продовжую грати надалі. Їжджу зараз на чемпіонат України серед інвалідів. От в цьому році в Рівному проводилися, то зайняла 3-е місце. Це в своїй категорії серед жінок з порушенням опорно-рухового апарату. Світлана Соломна має перший розряд шахів. На обласних змаганнях у Хмельницькому спортсменка зіграла краще за інших. Шахи – це взагалі гімнастика для розуму. Це поєднання науки, мистецтва і гри в одному. Тобто чудові комбінації. Не знаю, всі такі полководці грали в шахи, того, щоб могли планувати якісь там стратегічні дії. Получається, те саме боротьба, але без пролиття крові. Особистий рекорд Світлани Соломної становить 7 годин за шахівницею. Цього разу побити його їй не вдалося. Учасники обласних змагань грали в швидкі шахи. Партія, а кожен зіграв їх 5, тривала 12 хвилин. Буває, люди в гарних позиціях програють із-за недостачі часу. Що треба тут і грати добре, і не дуже довго думати, виходить, так, бо це швидкі шахи. Класики можна подумати, там, а тут час обмежений дуже. Василь Михальчук з Веріміївського будинку-інтернату на змаганнях обрав шашки. Професійно-інтелектуальним спортом, розповів, не займається та у вільний час не проти зіграти. Шахмати мого кому інтересніше, а мені шашки цікавіші. А краще треба думати, чим в шахматах. Змагання з настільного тенісу обрали 7. Переможців у них визначали серед чоловіків і жінок. Грали ми по правилам змагань. З 5 партій до 3 перемог. Рівень не дуже гарний, але учасники старались. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.